атакували військовий блокпост сил антитерористичної операції між селами Хороше та Сміливице за 40 кілометрів від Луганська. Є дані про поранення 12 наших вояків, і про це повідомляє місія ОБСЄ на своєму сайті. Та ситуація до кінця не зрозуміла. За даними очільника області Геннадія Москаля, в районі Бахмутки оточено понад 110 наших бійців. Є поранені, вбиті і полонені. Ситуація критична. Натомість РНБО спростовує цю інформацію, адже туди можна доправити підкріплення і боєприпаси, і до району вже вирушили українські підрозділи, які допоможуть побороти бойовиків. Далі всі зведення з фронтів. Другу добу триває запеклий бій біля села Бахмутка на Луганщині. Є повідомлення про 12 поранених і вбитих українських гвардійців. Це підтверджують і спостерігачі ОБСЄ. В штабі АТО не приховують, ситуація складна, але вояки не в оточенні. Їм доправляють і підкріплення, і зброю, і харчі. Блокпост дообладнано, посилено засоби вогневого ураження та бронетехнікою. В свою чергу бойовики ведуть вогонь по наших позиціях з мінометів та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Нині найгарячішими точками атак терористів залишаються Донецький аеропорт, Дебальцеве та Щастя. Литовище протягом доби екстремісти 4 рази обстрілювали з мінометів та артилерії і двічі штурмували. Наші армійці всі атаки відбили. Провалився і штурм під Дебальцевим. Бандформування намагалися взяти базовий табір сил АТО. Українці втримали позиції, загиблих немає, але є поранені. Наші армійці кажуть, терористи і перемир'я – речі несумісні. Час дня обстрілювали, якраз убігали під... Под бомбоубежище как раз, ну и попали вот, там были горячие плита, и в плиту попал. Ну ничего, живы. Со всех окрестностей можно ожидать обстрел. Грады, минометы. Вечером, утром, ночью, ближе к утру, правило. Там после 18 часов вечера, в 7 утра, в 5 утра. Селище Сартана досі оговтується від шоку після того, як терористи вчора розстріляли похоронну процесію. Там загинуло 7 людей, поранено 18. В РНБО розповідають, напередодні бойовики почали обстрілювати з градів наших прикордонників неподалік Маріуполя. Вогонь коригували з безпілотника. Побачивши похорон, екстремісти холоднокровно перенесли ціль у натовп без невинних людей. Розповідаючи про жахіття у Сартані, плачуть навіть чоловіки. Люди так попали в інки, рука. Да я считаю, что это масштабное убийство было, масштабное. 5 человек, женщина 37 лет, дядя мой 57 лет, без рук, ну то растерзаны, там все внутренности, руки, ноги оторваны. Скажите, это нормально? Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Володимир Михайлов, Ігор Коваленко, Ксенія Міляєва. Факти ICTV.